Понад 1000 ноутбуків отримали вчителі шкіл та профтехучилищ Тернопільського та Кременецького районів. Виконувачка обов'язків директора Хростівського сільськогосподарського ліцею Галина Гайдук каже, сьогодні заклад отримав 10 приладів, і це частково покриває потребу вчителів у гаджетах. Зараз навчання в ліцеї проводять частково онлайн. У нас перший курс навчається 2 тижні, а потім другий, третій курс 2 тижні. Ми зробили таку змішану форму навчання. Тому і зробили цю форму навчання, тому що на даний час в нас ще проживають внутрішні переміщені особи в нашому гуртожитку ліцею. І нема такої кількості, щоб поселити всіх учнів, і у нас змішана форма на даний час. Марія Романишин працює в Підгаєцькому професійному аграрному ліцеї. Каже, в її закладі вчителям не вистачає техніки для роботи або вона застаріла. Наш заклад отримав 10 хромбуків. Будемо їх використовувати для проведення онлайн-навчання, а також будемо випробовувати і для офлайн-навчання. Я думаю, 75% потреба покрита, але ще 25% нам би було потрібно. За словами директорки обласного департаменту освіти Ольги Хоми, педагоги Тернопільщини потребують 6150 ноутбуків. Наразі забезпечили чверть цієї кількості. Знаю, що Міністерство освіти і надалі працює з іншими організаціями. Я думаю, що поступово кількість ноутбуків чи хромбуків в Тернопільській області буде збільшена. Першочергово ми маємо забезпечити хромбуками педагогічних працівників, які працевлаштовані в закладах освіти Тернопільської області з окупованих територій. За словами начальника обласної військової адміністрації Володимира Труша, це благодійна допомога українським закладам освіти від компанії Google. Не тільки зброю в Україні передають, щоб перемогти ворога. В область вже надійшло 1180 хромбуків, які сьогодні ми вже передаємо в громади. Як правило, кожна громада отримає в середньому від 15 до 20 хромбуків, і ми зараз ще очікуємо на наступну партію, яка буде складати десь 350 ще таких хромбуків, які будуть передані в Чортківську громаду. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.